in the style of the Kobzars, who were all murdered in the 1930s during the Stalin pogroms. And basically, this particular instrument has 21 strings, wooden pegs, the back is dug out of a solid piece of timber, and it sounds somewhat different from the instruments which you have these days. Wandering minstrels throughout Ukraine. He used to wander from village to village, often blind, and they played epic ballads and often some humorous songs. And right now I'd like to do a humorous song for you. Жінка каже, мак. Мужик каже, та жінка, та ж гречка. Жінка каже, та й мак. Ой, так чи не так, нехай буде з гречки мак. Ой, так чи не так, нехай буде мак. Нехай буде мак, нехай буде мак. Мужик рибу, жінка каже рак. Мужик каже, то жінка, то щука. Жінка каже, так і рак. Ой, так, чи не так, нехай буде з риби рак. Ой, так, чи не так, нехай буде рак. Нехай буде рак. Нехай буде рак.
курку. Жінка каже шпак. Мужик каже, та жінка, та ж курка. Жінка каже, сюди візь, та шпак. Ой, так, чи не так, нехай буде спорті шпак. Ой, так, чи не так, нехай буде шпак. Нехай буде шпак, нехай буде шпак. Купив мужик козу, жінка каже сап. Мужик каже, то ж жінко, то ж коза. Жінка каже, так і сам. Мужик каже, то жінка розпитає до людей, то ж коза. Жінка каже, чоловіче, то ж сап. Ой, так, чи не так, нехай буде збор. Ой, так, чи не так, нехай буде сам. Нехай буде сам.